така професія – соціальний працівник. Щорічно в першу неділю листопада відзначається День працівника соціальної сфери України. Своє професійне свято в цей день відзначають співробітники Пенсійного фонду, соціального захисту, служби зайнятості, фонду соціального страхування, а також фахівці інших установ і організацій, що належать до даного напрямку діяльності. Щоденно працівники соціальної сфери беруть участь у вирішенні різних конфліктів і суперечок, допомагають малозабезпеченим верствам населення, спілкуються з людьми, що мають проблеми із здоров'ям, з працевлаштуванням, соціальною адаптацією. Пенсіонери, інваліди, діти-сироти, безробітні – це ті люди, які щодня потребують уваги та підтримки. І саме працівники соціальної сфери завжди перші допомагають найвразливішим верствам населення. Праця соціальних працівників сповнена гуманізму, милосердя, тепла. Усі вони небайдужі до людських проблем, завжди відкриті до спілкування з тими, хто потребує допомоги. Служба соціальних працівників не із легких. Виконання своїх посадових обов'язків вимагає не тільки тимчасових витрат і знань своєї роботи, а також душевну енергію, тепло і співчуття. Приймали вітання на свою адресу і службовці соціальної сфери Балтщини. Перед день свята 1 листопада всіх вітали в Балтській школі мистецтв. Доброго дня, любі друзі! Від щирого серця хочемо привітати із професійним святом людей, які виконують надзвичайно важливу місію, покладену на них державою, чия праця сповнена гуманізму, милосердя і тепла. Святом працівники соціальної сфери! Це свято тих, хто постійно опікується проблемами людей, забезпечує їх потреби. Властиві вам якості, самовіддане служіння обраній справі, доброта і милосердя, чуйність і щедрість душі винагороджуються вдячністю і повагою мільйонів українців, яким ви несете розраду і тепло. Допомагайте долати життєві труднощі, долайте віри, додаєте віри і впевненості у завтрашньому дні. Святом вас, шановні!
чого складається наше життя? Із простих буднів, коли ми багато працюємо, вирішуємо різні питання, заробляємо гроші, виховуємо дітей, дбаємо про домашніх затишок і мимоволі забуваємо про свій відпочинок. І як добре, що у вас, працівників соціальної сфери, є свій день. День, коли ми можемо висловити вам свою любов, повагу, вдячність, захоплення. Так, захоплення. Ну як не можна захоплюватися вашою любов'ю до людей? Тож, з найщирішими вітаннями з нагоди професійного свята Дня працівника соціальної сфери України до вас звертається виконуючий обов'язки голови Балтської районної державної адміністрації Усатенко Олеся Васильівна. Шановні наші працівники соціальної сфери, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Турбота про людину, її майбутнє, забезпечення соціальних гарантій і допомога тим, хто її потребує – це надзвичайні завдання, які щодня виконують працівники соціальної сфери. Розбудова свідомого суспільства, яке дотримується принципів демократії і толерантного ставлення до співвітчизників – це не просто професія, це покликання, яке супроводжує все життя і яке здатне змінювати не тільки особисту думку, але й думку тих, хто втратив надію, опустив руки, зневірився. Працівники соціальної сфери виконують не лише свої професійні обов'язки, вони здійснюють місію добра, милосердя, а подекуди й порятунку. Переконана, що лише люди з великим серцем та щирою душею, ті, хто завжди готовий прийти на допомогу, обирають таку нелегку, але водночас надзвичайно потрібну і важливу професію. І саме від вас, шановні працівники соціальної сфери, залежить довіра громадян до держави. Висока оцінка вашої ролі в системі державного управління і створення добробуту для українців беззаперечна. Низький вам уклін за відданість обраній справі, чуйність та любов до людей. Нехай ваше життя буде сповнене оптимізмом, надіями, мріями, що безперешкодно здійснюються, натхнення, щирості та терпіння у вашій благородній справі, реалізація ідей та задумів на користь кожного громадянина та всього українського народу. І нехай добро, зроблене вами, завжди повертається до вас сторицею. З наступаючим святом вас! З нагоди свята почесними грамотами Балтської районної державної адміністрації були відзначені працівники соціальної сфери Балтщини. За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток соціальної сфери Балтщини, компетентність, наполегливість у роботі, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, активну життєву позицію. До слова запрошуємо голову Балтської районної ради Пантелєєва Олексія Анатолійовича. Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте напередодні вашого професійного свята привітати вас з Днем працівника соціальної сфери. Знаєте, я, мабуть, не маю таких слів, якими можна було би виразити моє восхищення вашої професії. Ні для кого не секрет, что работа с людьми – это самая тяжелая работа. И вы, работая в разных подразделениях, сталкиваетесь с разными проблемами и работаете с различными категориями людей. Но все они нуждаются в вашей заботе, добром слове, подсказке, помощи. Работа с инвалидами, с людьми, требующими, которые не могут обойтись без вашей помощи физически, но это вообще выше всяких слов. Понимая, что все это когда-то зачтется, я все-таки хочу пожелать, чтобы и в этой жизни вы дождались хороших зарплат, вы дождались того момента, когда держава по достоинству оценит ваш труд зарплатами, премиями и прочими благами. Конечно же, понимание и любви в ваших семьях, мирного неба. Вообще всего самого наилучшего. Почесними грамотами Одеської обласної ради та Балтської районної ради були нагороджені працівники соціальної сфери Балтського району за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у вирішенні питань, покладених на органи соціального захисту населення, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята.
Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, я собі дозволю деякі спогади. У 2003 році я став заступником голови районної державної адміністрації з соціальних питань. І тоді, мабуть, вперше занурився в проблематику соціальної сфери. Знаєте, я ще раз переконуюсь, що життя дуже стрімко міняється. І у 2003 році ми жили в абсолютно іншій країні, в іншому житті. Тоді було достатньо ще багато живих фронтовиків, і я пам'ятаю, як в кабінеті голови адміністрації летіли іскри, коли ціна хліба піднімалась на 1 копійку. Тут сидить Марія Павловна, колеги, я думаю, вони згадують ті часи. Були інші проблеми, інше життя. Тому я, мабуть, з того часу зрозумів, що дійсно працівники соціальної сфери знаходяться безпосередньо на передовій і сталкуються з тими проблемами, які люди приносять в якості, як правило, негативу, адже з хорошими речами в органи соціального захисту не йдуть. Тому цей негатив, як правило, був весь на нас, і ми вимушені були з цим жити. Ми до цього звикли, і, власне кажучи, так все і відбувається. Ви знаєте, я з того часу працюю, практично з 2003 року, працюю саме в напрямку соціальної сфери, і для мене дуже гарним досвідом була робота в управлінні праці соціального захисту населення. Я вас всім рекомендую, хто хоче будувати свою кар'єру, попрацюйте там декілька років. Після того для мене абсолютно, взагалі, все дуже легко. Тому, мій досвід можете переймати, а можете просто, я бачу, дехто посміхнувся, мені вже приємно. Я хотів би сьогодні, розуміючи проблематику, з якою ми стикаємося, в якій працюєте ви сьогодні, взагалі вся соціальна сфера, всіх вам подякувати. Мені сьогодні дуже приємно бачити людей, з того життя, з 2000-х років, з 90-х років, хто присутній тут, ветеранів соціальної сфери. З іншого боку, мені дуже приємно бачити молоді обличчя, людей, які чи прізвища я ще, мабуть, не знаю. Я думаю, що це і добре, адже вам, мабуть, вибудовувати соціальну складову нашої держави, нашої громади, нашого району. Я покладаю великі надії на те, що все-таки соціальна сфера буде мінятися. Не так соціальна сфера, як, мабуть, і соціальні послуги, і достаток людей, які проживають на нашій території. І це, мабуть, повинно відбуватися, перш за все, завдяки вам. Шановні друзі, я з великим задоволенням вітаю вас всіх з нашим професійним святом, саме з нашим професійним святом. Воно дійсно вагоме, воно дійсно заслуговує того, щоб ми зібралися тут і, можливо, поділилися якимись спогадами, поговорили, сказали один одному приємні речі, а вже ми на це заслуговуємо. Зі святом! Почесними грамотами Балтської міської ради за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток соціальної сфери Балти, сумлінне виконання професійних обов'язків були відзначені працівники соціальної сфери міста. Я в своїй сфері, це служба зайнятості, працюю нещодавно, тільки 2 роки. Але вже зіткнулася з тим, що дуже велика кількість людей приходять нас за підтримкою, за допомогою. І ми, в свою чергу, повинні надати повний спектр послуг, які нам полягаються. Тому наша робота дуже важлива. І для того, щоб дійсно людина отримувала певні послуги від нас, нам, в свою чергу, потрібно бути досить такими кваліфікованими людьми і розуміти кожного, і допомагати кожному. Хочу всім побажати, щоб в цей день ті, хто є працівниками цієї соціальної служби, отримували тільки слова вдячності, поваги. І саме найкраще це нагорода, це коли люди дякують за вашу роботу і за вашу доброту. Thank you.
До спеціалістів установ соціальної сфери висуваються надзвичайні вимоги. І в чому б не полягала їхня робота, основна мета їхньої діяльності – це допомога людям, а головна риса характеру – людяність. Людяність, на щастя, це така рідкість, що мимоволі стає моторошно від думки, що з кожним днем наш світ стає жорстоким і несправедливим, що для деяких людей слова милосердя, любов, піклування так і залишаються словами. Але знаючи те, що в нашій рідній Україні, зокрема в нашому районі, є велика сім'я, а можна сказати і родина людей, яким властиві саме людяність, небайдужість, любов і віра, ніжність і ласка, наш світ неодмінно зміниться на краще. Я веду розмову про вас, дорогі друзі, і про те, що вашу чуйність відчувають широкі верстви населення і насамперед пенсіонери та інваліди. З великим задоволенням надаємо слово людині, яка, як ніхто інший, опікується проблемами всієї соціальної сфери району, починаючи від маленьких громадян до ветеранів та пенсіонерів, інвалідів та одиноких людей. Ірина Леонідівна, вам слово. Ви знаєте, цей зал виявився занадто маленьким для того, щоб вмістити хоча б частину тієї великої армії соціальних працівників. І дуже приємно, що сьогодні вас дуже багато. І місію ви виконуєте надзвичайно важливу у суспільстві. До кола ваших повноважень входить надавати допомогу людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. До вас ідуть ті, хто втратив роботу. І їм надзвичайно потрібна і нова робота, і психологічна підтримка, і добре слово. До вас приходять ті, хто потребує щоденної допомоги, тому що, на жаль, не зможе себе сьогодні обходити. Надзвичайно вразливою є категорія діти. І ви йдете на допомогу у сім'ї, де батьки, на жаль, забули про виконання батьківських обов'язків. Валерій Анатолійович сказав, що у 2003 році було дуже багато проблем і дуже багато важливих завдань, які приходилося виконувати, тому що дуже було багато у нас ветеранів Великої Вітчизняної війни. Але сьогодні управління праці соціального захисту до виконання їх повноважень додалося ще дуже багато, і вони дуже важливі. Це різні субсидії, надання різних видів допомог. І це дуже потрібно людям, які сьогодні потребують від держави саме матеріальної допомоги. І можна перелічувати дуже багато всіх тих функцій і тих видів роботи, які ви надаєте. І ви знаєте, ваша робота і ви люди особливі, тому що у вас дуже великі серця, які сповнені любов'ю, добротою, милосердям. І все це робить вашу роботу особливою. Адже через свої серця ви пропускаєте, в першу чергу, це людські страждання, біль, горе. І вам потрібно не тільки виконати свої посадові обов'язки, надати їм ті чи інші види допомог, а в першу чергу люди потребують від вас доброго слова, розуміння, підтримки і співстраждання. Я сьогодні хочу висловити щирі слова вдячності за вашу сумлінну роботу. І побажати вам, хай все добро повертається до вас сторицею. Хай у ваших сім'ях завжди буде сонячно і радісно. Хай людська вдячність буде найкращою винагородою за вашу щоденну сумлінну працю. І з певністю я говорю, що у вас не проста робота, у вас сумлінне служіння людям. І ви цю службу виконуєте достойно і з гордістю. Тож, хай держава належним чином оцінить вашу роботу. Я думаю, що цей час обов'язково повинен прийти. А сьогодні, крім всього того, що вам бажалося, я ще хочу побажати вам гарного настрою. З професійним святом вас, працівники соціальної сфери. Балтська районна філія Одеського обласного центру зайнятості опікується серйозною в суспільстві проблемою – проблемою безробіття. Це єдина в Україні державна установа, яка на засадах соціального страхування надає на безоплатній основі широкий спектр послуг громадянам, що звертаються в пошуку роботи, та роботодавцям щодо забезпечення їх робочою силою. Надзвичайно важливою є професійна орієнтація учнівської молоді, яка спрямована допомогти юнакам та дівчатам прийняти виважене рішення у виборі професії. Задля цього Балтською районною філією Одеської області Центру зайнятості проводиться постійна та системна робота з учнями випускних класів шкіл міста та району, їх батьками та вчителями. А ще в цій установі працюють привітні, доброзичливі та гарні спеціалісти на чолі з чудовим керівником Лисогорою Олександром Петровичем. Прийміть вітання від студентки Балтського педагогічного коледжу Ядвіги Оксани. Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих
сміливих, бріг щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми світ залишимо слід. Дітей Балтської районної державної адміністрації займається соціальним захистом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, захистом прав дітей із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Доля таких дітей проходить через душі та серця кожного працівника, адже діти – це саме головне в нашому житті. Запитайте хоч серед ночі у Галайко Олени Федорівни, керівника служби, що стосується її роботи, і вона вам відповість на всі запитання. Кропітку та велику роботу проводять вони кожен день. Дякуємо вам, шановні, за доброту, терпіння, щирість, любов до дітей та співчуття. Ви робите потрібну і гуманну справу. Для вас виступає танцювальна церкова студія «Грація».
минулих років Яремчук Таїсія Петрівна та її колектив Балтського об'єднаного управління пенсійного фонду виконують загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення, ведуть збір, накопичення та облік страхових внесків, призначають пенсії та готують документи для їх виплати, забезпечують своєчасно і в повному обсязі фінансування та виплату пенсій. Надто відповідально відносяться вони до своєї роботи. Завдяки їм населення нашого району має пенсії, дитячі та багато інших соціальних виплат. Шановні, ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага від нас всіх. Вітаю від імені Балтського відділу Пенсійного фонду України з вас святом. Бажаю здоров'я, щастя, творчості, наснаги, терпіння, мирного неба, здоров'я всього самого найкращого. Хочу сказати, що основна функція пенсійного фонду – це призначення пенсії, перерахунки пенсії, надання інших адміністративних послуг, які зв'язані із набуттям страхового стажу, перерахунки відповідно страхового стажу. І ми будемо старатися для того, щоб жителі міста та району були забезпечені в повному обсязі тими послугами, які ми можемо надати. І вітаємо всіх також святами і бажаємо здоров'я. Центру соціального обслуговування Балтської районної державної адміністрації, яким керує Бойко Тетяна Борисівна, функціонує два відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома та відділення стаціонарного догляду та постійного або тимчасового проживання одиноких непрацездатних громадян. Робота всіх відділень територіального центру направлена на підтримку та повернення до повноцінного життя громадян, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Територіальний центр координує свою роботу з представниками закладів охорони здоров'я та громадських організацій. Величезна робота цих людей просто вражає. Не вистачає слів, щоб виразити вам нашу вдячність. Вдячність за теплоту сердець, за чуйність, за вашу невтомну працю. Будьте завжди такими людяними, милосердними, чуйними. Хай у ваших родинах панує затишок, а ваші добрі справи повертаються вам сторицею. Прийміть в подарунок вітання від викладачів дитячої школи мистецтв Павла та Тетяни Запорожців. Thank you.
роботи управління соціального захисту під мудрим керівництвом Подбільської Тетяни Володимирівни – це виплати соціальних допомог, пенсій по інвалідності, компенсація пільг та субсидій населенню, надання санаторно-курортних путівок для пільгової категорії населення та багато іншого. Працює управління майже цілодобово, часто не маючи вихідних та відпусток. Дякуємо вам, шановні, за вашу невтомну працю. Хай у ваших домівках завжди панує достаток та злагода. До привітального слова запрошуємо начальника управління соціального захисту населення Балтської районної державної адміністрації Подбільську Тетяну Володимирівну. Добрий день. Сьогодні на нашу адресу було сказано дуже багато теплих слів. Я хочу від себе особисто, від свого колективу привітати колег з цим нашим святом професійним. І не тільки тих колег, які зараз працюють, співпрацюють з нами тісно, а й наших шанованих ветеранів-пенсіонерів. Завдяки їх допомозі, їх підсказкам, ми стараємося зробити нашу роботу для людей ще більш доброю, щоб люди, які до нас звертаються, і тут було вже сказано, що це люди не приходять до нас з якоюсь радістю. Ні, приходять. Це ті молоді сім'ї, які народили дітей. Вони приходять до нас з радістю. Але більша категорія людей, яка до нас приходить, це люди з проблемами, зі своїм біль, зі своїм болем. І тому дійсно в нашій сфері можуть працювати тільки люди з великим серцем, з доброю душою. І я бажаю вам всім міцного здоров'я, терпіння, достатку і миру, щоб ваші сім'ї розуміли вашу роботу, підтримували вас у всьому, щоб ви могли прийти додому, відпочити душою і серцем. Тому що ваша робота забирає дуже багато цієї душі і здоров'я. Тому ще раз вас святом всіх. Здоров'я вам, миру, достатку і всього самого найкращого. Психоневрологічний будинок-інтернат на чолі з виконуючим обов'язки Янковським Максимом Леонтьєвичем проводить також немалий обсяг роботи, але головним чинником у їхній праці є лікувально-оздоровча діяльність. Ви працюєте з особливими людьми, яким конче за все потрібне не тільки лікування, а добре людяне відношення.
Ми переконані, що ваша позитивна енергія та самовідданість подолають всі труднощі, а властивий вам моральний та професійний потенціал і надалі слугуватиме інтересам нашої української громади, в якій людина є найвищим пріоритетом. В цей день є чудова нагода висловити вам вдячність та привітати із професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, особистого щастя, творчої мудрості і високого професіоналізму. Нехай множаться ваші добрі вчинки, здійснюються найкращі плани та задуми, а служіння обраній справі, чуйність та щедрість приносять людську шану та повагу. Хай у ваших домівках панують мир і злагода, благополуччя і достаток. Зі святом! Для вас виступає дует «Смайлики». Мільйон шагов пройти вдоль горизонта. Устріляє взор к мечте в синюю ввысь. Если сомнения будет и одиноко в пути, солнцу в глаза ты посмотри. Районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді керує Бубнова Тетяна Володимирівна. Центр проводить соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Робота центру направлена на допомогу незахищеним верствам населення. В цьому році на базі центру було створено мобільну бригаду. Завдання фахівців центру – допомогти жертвам та тим, хто вчинив насильство. Зрозуміти причини негативного явища, змінити стереотипи у відношенні до проблеми, налагодити міжособистісні стосунки. Вітаємо вас зі святом! Ваша робота неоціненна. Терпіння вам, взаєморозуміння та всього тільки найкращого. Наш центр займається людьми, які знаходяться в складних життєвих обставинах, з прийомними сім'ями, з сім'ями-опікунами, з дітками, які, на жаль, не мають тепла матері. У нас був такий один випадок, що ми приїхали в родину, і дворічний синочок, так буду казати, я його взяла на руки, він називає мене мамою. Це було дуже приємно, але коли сестричка хотіла забрати його з слізьми, знаєте, от так кожні такі от випадки в нашій роботі перепускаєш через свою душу. Всім моїм
колегам, працівникам соціальної сфери, бажаю міцного здоров'я, терпіння в нашій нелегкій роботі, натхнення, душевної такої позиції, щоб в нашій цій соціальній сфері допомагали один одного, підтримували. І щоб в нашій роботі були тільки такі негативні, були тільки одні позитиви. Зі святом і всього найкращого. Діяльності Балтського відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Одеській області на чолі зі Столяр Іриною Володимирівною є реалізація державної політики у сферах соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності медичного страхування. Надання матеріального забезпечення, страхових виплат та соціальних послуг застрахованим особам та членам їх сімей, потерпілим на виробництві.
Профілактика та розслідування нещасних випадків, здійснення контролю за використанням роботодавцями та застрахованими особами коштів фонду. В колективі працюють відповідальні та доброзичливі люди. Шановні працівники фонду соціального страхування, ми бажаємо вам родинного затишку, завжди чудового настрою, теплих посмішок та ніколи не потрапляти у нещасні випадки. Головний спеціаліст сектору соціальної політики Балтської міської ради ГОГУ Наталя Васильівна займається наданням матеріальної допомоги мешканцям громади, співпрацює з громадськими організаціями, установами соціального спрямування та іншими напрямками державної соціальної політики на території Балтської об'єднаної територіальної громади у сфері соціального захисту населення. Ця робота потребує терпіння та доброзичливості, що є невід'ємною рисою характеру Наталії Васильівни. Бажаємо здійснення всіх задумів та планів, міцного здоров'я та достатку. Сьогодні в залі присутні ветерани соціальної сфери, які в свій час віддавалися роботі, а сьогодні є наставниками молоді. Тож слово надається Герасименко Наталії. Шановні дорогі мої колеги, мені сьогодні надзвичайно приємно вас вітати з професійним святом. Да, я сьогодні трошки в другому статусі, ніж всі ви, але я завжди душею з вами. Я завжди не байдужа до вашої роботи, я хочу сказати, до нашої роботи, бо мені завжди цікаво, як же змінюється законодавство, як вас дякує держава за вашу працю. Кожна людина рано чи пізно приходить до вас. Діти, пенсіонери, інваліди. І ви знаходите добре слово, ви знаходите рішення проблеми, ви знаходите вихід із тієї ситуації, яка склалася в сім'ї у людини. Скільки душі, скільки серця потрібно, щоб пропустити через себе ці долі, ці проблеми цих людей. І ви справляєтесь з усім цим. І сьогодні я хочу побажати вам взаєморозуміння в колективі, теплоти в душі. Я хочу побажати, щоб кожен день у вашому житті було місце позитиву. Як би там не складалося, знаходьте час для позитиву. Просте людське спасибі вам є найвищою нагородою. Тож я бажаю це спасибі чути завжди. Низький уклін вам за вашу роботу. Нехай кожна дитина має сім'ю. Нехай кожен інвалід має те, на що він заслуговує. Нехай кожен пенсіонер має достойну виплату. Нехай в нашому районі все буде гаразд. Нехай в нашій Україні буде мир. Святом вас! Oh!
Наше свято проходить в прекрасну пору року – осінь. Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним золотавим килимом, у якому ніби загубилися ваші посмішки, дорогі працівники соціальної сфери. Вони, такі маленькі, натомлені сонцем, розсипаються міріадами грайливих блискіток і наповнюють ваші очі радістю. І це золото, дароване вам щедрою осінню на знак щасливої долі. І день цей, осяяний щирими посмішками вдячних людей, належить всім вам, шановні винуватці нашого свята. Висловлюємо безмежну вдячність за ваші подвижницькі зусилля. Не маємо сумніву, що вони будуть подвоєні у ході реалізації масштабних соціальних програм, зігріті співчуттям і любов'ю до ближнього. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана додасть сили і наснаги на нові здобутки у справі, яка перетворилась на вашу нелегку, але щасливу долю. Тож бажаємо вам здійснення всіх ваших задумів і мрій, щоб не згасла ваша віра в щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжили милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисним людям. Вас вітають Руденко Майя та Костенко Ніна. І кохання мені більшого не треба. У моєї уласкавої любові очі синьо-волошкові, волошкові. У моїх мріях заблукав шматочок неба. І кохання мені більшого не треба. Кохання мені більшого не треба. У моєї уласкавої любові очі синьо-волошкові, волошкові. У моїх мріях заблукав шматочок неба. І кохання мені більшого не треба. Небо.
Сьогодні вся країна вітає соціальних працівників, людей, на яких покладена така відповідальна і почесна місія. Тисячі людей відчувають вашу турботу, доброзичливість і увагу, тому що ви щодня допомагаєте людям впоратись з нелегкими життєвими обставинами. Ваша праця наповнена гуманізмом, милосердям і теплом. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, достатку і домашнього затишку, оптимізму і творчого зростання. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і далі служать людям і допомагають долати життєві труднощі, надаючи їм віри і впевненості в завтрашньому дні.